На сцені театру імені Старицького вистава «Втеча з майбутнього». Це постановка про проблеми підлітків. У ролях вихованці театрального гуртка, який діє при Хмельницькому ліцеї номер 17. Саме вони надихнули Марину Бортник-Головату на створення проєкту «Свято онлайн». З ними я поставила спрощений варіант уже цієї п'єси, яка піде на проєкт. Теж він називався «Свято онлайн», де грали ж мої учні. Ми побачили, як зацікавлено дивляться інші діти цю виставу. Там спрощений варіант тривав 30 хвилин всього, і за 30 хвилин у нас в залі не було жодного звука. На одному диханні діти переглядали. Мілада у виставі «Втеча з майбутнього» грала позитивного персонажа. У «Святі онлайн» її героїня стане серйознішою, каже акторка. Я бачу зараз, яку еволюцію пройшов персонаж, наскільки його вписано в якісь гострі і соціальні, і те, що він виражає, це вже набагато більш серйозно, ніж те, що було у нашій шкільній виставі. Коли піднімають у сучасних виставах такі соціальні проблеми, не можна сказати, що вони такі однозначні. Авторка постановки вважає, що проблеми підростаючого покоління на сцені найкраще зможуть показати саме підлітки. А психолог Анастасія Беза зауважує, що такий творчий проект буде корисним і дітям, і їхнім батькам. Підлітки, які побачать цю виставу, вони для них зрозумілій мові, вони почують про наслідки, які можуть бути як наркоманії, так і там залежності в інтернеті, і взагалі спілкування в інтернеті. Також ця вистава буде корисна і для батьків, які, подивившись її, на мою думку, хоча б спробують більше спілкуватися зі своїми дітьми. Театральний проєкт «Свято онлайн», який Марина Бортник-Головата створює за грантові кошти президента, хмельничани зможуть побачити восени. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.